подсетити, що той вечір, я за кермом даного автомобіля не перебував. Пішов в залі була. Знову я дійсно порушував громадський порядок, я вважався нецензурно, тому що я руками не розмахував, нікого не вдарив. Чому мені оділи кайданки на руки? Я до цього часу не можу зрозуміти. Я нікому нічого по закону не робив. Далі, так звані свідки Лисиця і Абрам чи Абраш, їх на місці події не було. Опір я нікому не вчиняв, нікого в пах я не бив. Ось. Просто я чому я відмовився проходити на скоєчний огляд? Тому що я нічого не порушу. Того я це мій пояснив, тому що я не міг зробити, що вони від мене хочуть. Я зараз на місці, що я за кермом не був. Ось і все. Ну, і в зв'язку з цим, прошу суд закрити провадну справу у зв'язку з відсутністю моїх діє один правопорушення. Підтримуємо апеляційну скаргу в повному обсязі з тих підстав, які ми викладували в ній. Лише хочу все-таки додати і звернути увагу суду навіть на ті моменти, які ми встановили безпосередньо в ході судового слідства в апеляції, чого не встановлювали в ході судового слідства в першій інстанції. Я хочу звернути увагу в першу чергу на свідків, які були надані поліцейськими і які давали тут свої свідчення. Звернути увагу на той момент, що хоча і було присутнє відео першій інстанції, даних свідків вони не з'являлися, це перше. Друге, даних свідків на відео не було присутнє взагалі. Допитані ці свідки в ході судового слідства вказали, що вони є волонтерами, що вони є також учасниками громадських організацій. Я вважаю, що все-таки поліцейськими було порушено інструкцію, а саме залучення цих свідків. Вони не знали ні своїх прав, ні своїх обов'язків, вони не знали, який факт вони повинні свідчити. Так він вживав нецензурну лексику. Так він, можливо, якась була поведінка, враховуючи алкогольне сп'яніння, там не така, яку вони хотіли, не надавав документи, які вони вимагали, і більш нічого. Вони не змогли підтвердити того факту, що Купрієнчик втікав з місця пригоди. Не втікав. Що він, можливо, наносив якісь їм тілесні ушкодження. Вони теж цей момент не підтвердили. Перевіривши матеріали справи, доводи апеляції, заслухавши Купрієнчика і його захисника, які підтримали скаргу, дослідивши докази по справі, приходжу до висновку, що апеляційна скарга не підлягає до задоволення з наступних підстав. Так, висновок суду про вчинення Купрієнчиком зазначено в постанові суду правопорушення підтверджується перевіреними і дослідженими судовим засіданням доказами, а саме показанням працівників поліції Нікончука Білоуса, які підтвердили, що саме Купрієнчик керував транспортним засобом та знаходився за кермом автомобіля під час його зупинки, а також відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Показання працівників поліції Будя Шелест, які підтвердили, що у Купрієнчика були явні ознаки алкогольного сп'яніння і останній відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Показаннями свідків Лисиці та Абрама, з яких вбачається, що Купрієнчик у їх присутності відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння за допомогою спеціального технічного засобу. Дослідженим відеозаписом з відеореєстраторів працівників поліції, на якому міститься відеозапис подій 12 жовтня 2016 року, де зафіксовано, що у зазначений протоколі час в автомобілі БМВ на місці водія перебував Купрієнчик. Ключі знаходили замку запальної панелі автомобіля, освітлювач були вимкнені фари та, крім того, зафіксовано факт відмови стану і проходження медичного огляду. Протоколом про адміністративне правопорушення серії АП-2 номер 45-88-97 від 13 жовтня 2016 року, з якого вбачається, що Купрієнчик 12 жовтня 2016 року на 22.40 в місті Луцького проспекту Соборності 42 керував автомобілем БМВ, з'явленим ознаком алкогольного сп'яніння та відмовився пройти в основному порядку медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння. Висновком ВНД щодо результатів медичного огляду з метою виявлення алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перепоняння під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції 12 жовтня 2016 року, згідно якого Купрієнчик відмовився від проведення медичного огляду та від підпису вказаного висновку рапортам працівників поліції Будя та Білоуса. Що стосується показань даних судовим засіданням свідком Гаврилюком про те, що за кермом автомобіля
перебував самовін, то суд ставиться до них критично і не бере до уваги, оскільки не суперечить іншим доказам по справі, нічим не підтверджується, а також спростовується показання свідків Нікончука, Білуса, Лисиці, Абрама. Показання свідка Купріянчика також не беруться до уваги судом, оскільки він не був свідком зазначених подій, а лише вказав, що йому відомо, що жив слід про вказані події. Твердження Купріянчика про те, що він автомобіл не керував, були досліджені ретельно перевірені судом і спростовані дослідження судом за всіми доказами. З огляду на вище наведене, оцінивши всі матеріали справи в сукупності, суд приходить до висновку про доведеність вини Купріянчика, порушення ним пункту 2.5 правил дорожнього руху, тому дії останньо вірно кваліфіковані за частиною 1 статті 130. Стягнення накладено в межах санкцій частини 1 статті 130 відповідає вимогам статті 23 33 кодексу про адмінправопорушення. З огляду наведених перевищ статей 294 кодексу про адмінправопорушення постановив апеляційну скаргу Купріянчика Сергія Васильовича залишити без задоволення постанову судді Луцького міського суду 27 грудня 16 року щодо нього без зміни. Постанова остаточного оскарження не підлягає. Судово засідання завершується.